Вітаю всіх телеглядачів! На календарі четвер, 10 жовтня. Інформаційний випуск новин, як завжди о цій порі, готовий до вашої уваги. В студії працює Дарина Шафар. Сьогодні разом з колегами розкажемо вам про таке. Зміни щодо волонтерських авто, врегулювання закордонних поїздок. Зібрали кошти на дрон юні благодійники. Студія звукозапису «Підтримка молоді». Верховна Рада проголосувала за законопроєкт номер 114-16-Д щодо збільшення податків. Рішення підтримало 247 парламентарів, повідомляють у Верховній Раді. Також парламентарі ухвалили поправку до закону, яка залишає військовий збір для військовослужбовців на рівні 1,5%. Раніше комітет Верховної Ради підтримав до другого читання цей законопроєкт, який передбачає наступне: збільшення військового збору з 1,5% до 5%. Впровадження військового збору для ФОПів – 50% податок на банки. Збільшення мінімального податкового зобов'язання для земель – 25% ПП для фінкомпаній. Звільнення кешбеку від оподаткування. Перехід на помісячну звітність по податку на прибуток або на доходи – ПДФО. Збільшення ренти на видобуток щебня. До 15 листопада в Україні мають провести аудит критичних підприємств, які отримали такий статус від органів місцевого самоврядування. До комісії мають включити військових. Якщо підприємство виявиться не критичним для держави, то бронювання переглянуть. Про це розповів перший заступник міністра оборони України Іван Гаврилюк, який ініціював аудит на засіданні уряду. Він заперечує призупинення бронювання, про яке повідомляли в ЗМІ. Також, за його словами, в Україні наразі понад мільйон заброньованих чоловіків. Рішення ухвалили, бо різко пішло збільшення кількості заброньованих людей. Протягом 2 років було 540 тисяч людей, а тут за пару місяців зростання удвічі, сказав він. До уваги волонтерів. На законодавчому рівні врегульовані закордонні поїздки на авто, ввезених як гуманітарна допомога. За роз'ясненням звернулися до фахівців. Працівники сервісного центру МВС кажуть, відтепер волонтери зможуть здійснювати закордонні поїздки на автомобілях, ввезених як гуманітарна допомога, та поставлених на тимчасовий облік. Що для цього треба зробити та що змінилося в процедурі, детальніше розкаже Ірина Ковальчук. Їздити за кордон на автівках, везених як гуманітарна допомога чи поставлених на тимчасовий облік, відтепер зможуть волонтери. В Україні врегулювали це на законодавчому рівні. З 9 вересня вступили у дію зміни до постанови Кабміну, яка регулює процедуру реєстрації транспортних засобів, везених як волонтерська допомога. Що спростилося? Перш за все, можливість постановки на постійний облік цих транспортних засобів. Для благодійних фондів це передбачає можливість повністю покласти на баланс цю машину, відповідно враховувати її в своїх бухгалтерському обліку, здійснювати амортизацію, відрахування та офіційно відповідні всі платежі. По-друге, надається можливість для виїзду цього транспортного засобу за кордон. Для цього необхідно поставити його на постійний облік, отримати свідоцтво для виїзду транспортного засобу за кордон. Нагадаємо, раніше свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу для виїзду за кордон можна було отримати тільки на машини, які стоять на державному обліку. Ще одне законодавче нововведення – можливість передачі транспортного засобу на бюджетні установи. Таким чином, автомобілі, ввезені, наприклад, для лікарні, чи пожежної допомоги, чи органів правопорядку, таких є сотня станом на зараз по Україні, мають можливість повністю перереєструватися на такого отримувача, відповідно стати на баланс цієї бюджетної організації та використовуватися за призначенням. До цього моменту дані транспортні засоби перебували на балансах благодійних фондів та відповідно не могли отримати реєстрацію на підставі свідоцтва про реєстрацію транспортного засобу та повністю перейти в межах чинного законодавства у власність набувача. Свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу для виїзду за кордон видається лише власнику, який вказаний у тимчасовому реєстраційному талоні. Процедура реєстрації у сервісних центрах МВС стандартна, не змінилася. Взяти талончик у електронну чергу, підготувати пакет необхідних документів, на призначений час з'явитися до адміністратора і отримати послугу. Зазвичай це півгодини. З початку року у сервісними центрами МВС у Львівській, Івано-Франківській та Закарпатській областях
зареєстровано 2573 транспортних засоби, ввезених і гуманітарна допомога. Саме у Закарпатській області з початку року зареєстровано 435 автомобілів, два з яких вже після того, як законодавчо врегулювали реєстрацію таких транспортних засобів. Зараз ці транспортні засоби можна використовувати як інструмент посилення нашої оборони. Волонтери зможуть не на власних автомобілях, а вже на цих зареєстрованих автомобілях ввозити інші речі, необхідні для посилення обороноздатності держави. Варто додати, свідоцтво для виїзду за кордон видається на строк, зазначений в заяві, а також за умови підтвердження митними органами інформації про оформлення декларації про перелік товарів, що визнаються гуманітарною допомогою, або за умови наявності такої інформації в реєстрах. Строк надання послуги залежить від тривалості розгляду запиту митними органами. А ще після повернення в Україну документ треба здати та забрати тимчасовий реєстраційний талон у відповідному сервісному центрі МВС. В продовження випуску четверга 10 жовтня говоримо про таке. Румунія розширила список товарів з України, для імпорту яких потрібна ліцензія. Це рішення уряд ухвалив після скарг румунських фермерів на надто низькі ціни на українську продукцію. Після обговорень яйця і м'ясо птиці вирішили додати до переліку продуктів, які можуть бути імпортовані з України лише за наявності ліцензії. Зернові, насіння, борошно та цукор також потрапили до цього списку. Верховний суд остаточно заборонив будувати гірськолижний курорт «Свидовець», що мав бути розташований на одноіменному гірському масиві. Верховний суд задовольнив касаційну скаргу захисників «Свидовця». Попереднє незаконне рішення 8-го адміністративного суду, а з ним і рішення Рахівської та Тячівської райдержадміністрації щодо затвердження детального плану території курорту «Свидовець» скасоване, сказано в повідомленні. Захисники «Свидовця» наголосили, що це рішення фінальне. Воно означає, що детальний план території, за яким дозволялося забудувати «Свидовець», мегакурортом власників Буковеля недійсний і подальші дії для забудови на основі скасованого ДПТ неможливі. Звісно, опоненти можуть ще раз розробити новий ДПТ і подати його на затвердження, але цей процес буде ускладнений і триватиме роками, додали активісти громадської організації «Фрі Свидовець». Понад 10 тисяч гривень на благодійній ярмарці зібрали учні Страбичівського закладу загальної середньої освіти. Гроші школярі принесли до волонтерського штабу, за які планують придбати дрон. Детальніше про дитячу благодійність дивіться далі. Учні Страбичівського закладу загальної середньої освіти організували благодійну ярмарку, яка отримала назву «Смаколики. Купляй, ЗСУ допомагай». Я готувала панкейки разом із сестрою. Потім в школі ми їх продавали, щоб допомогти зібрати кошти для наших ЗСУ. І такі заходи у нас проходять кожного року. На осінню ярмарку також ми робили, підготовували композиції осінні. Наші воїни захищають нас, вони борюють нашу Україну, рискують своїм життям та захищають нас. Встановлювали символічну суму, продавали солодощі, за які ми отримали кошти. І сьогодні маємо змогу принести сюди їх. І за ці кошти волонтери куплять нашим військовим дрон. Ми розуміємо, що їм потрібна наша маленька допомога і робимо свій внесок для цього. Випічку та солодощі школярі виготовляли разом з батьками. Кожен клас, який брав участь у заході, намагався не лише вразити оригінальністю та смаком своїх кондитерських виробів, але й зібрати якомога більше коштів для підтримки наших захисників. Спільними зусиллями учнів та вчителів вдалося зібрати понад 10 тисяч гривень. Ми в школі продавали солодощі. І ми виручили із того, що ми продавали, 10 200 гривень. Сьогодні ми привезли їх для наших воїнів, для їхньої допомоги.
Сьогодні учні особисто прийшли до штабу громадської організації волонтерів Закарпаття, аби передати кошти волонтерам та військовим. За щедрий донат школярів планують придбати дрон. Волонтери кажуть, молодь – найбільша підтримка їх організації. Радіють, що юні українці ростуть свідомими та прагнуть допомогти бійцям, що зараз бережуть українське небо та землю. Можемо гордитися нашою молоддю, тому що таку велику масштабну підтримку, яку як організувалися, як сплотилася наша молодь, наші учні, студенти, навіть дітки в садику. І от вони роблять ярмарки, роблять збори, роблять різні акції. Вчителі ж зізнаються, благодійні заходи на підтримку військових проходять у закладі освіти систематично. Адже кожен українець повинен працювати задля наближення нашої спільної перемоги. Займаємося волонтерством з перших днів, відколи почалася війна. Ну, звичайно, мене це підштовхнуло те, що мій старший син теж служить. Стараюся так, щоб наші дітки розвивати в них патріотизм, громадянську відповідальність, щоб вони знали, що хлопці, які воюють, які захищають наше мирне життя, вони віддають своє життя. І стараємося так, щоб наші діти це відчували і змогли допомогти. Учні Страбичівського закладу загальної середньої освіти не планують зупинятися на проробленому та вже готують нові проєкти для допомоги ЗСУ. Підняли тариф на воду до 70 гривень у Єршаві. Рішення виконкому. Послуги водопостачання тепер коштують 39 гривень 8 копійок за метр кубічний. Водовідведення – 30 гривень 79 копійок за метр кубічний. Разом тариф становить майже 70 гривень. Наразі це найвищий тариф на Закарпатті. Таке рішення аргументовано тим, що на сьогодні комунальне підприємство по водопостачанню Єршавської міської ради є збитковим. Тобто кошти, які отримує підприємство від своєї діяльності не покривають всіх видатків, які необхідно сплачувати підприємству в процесі своєї діяльності. Виплата заробітної плати, оплати за використані енергоносії, сплата податків до бюджетів різних рівнів та інші експлуатаційні видатки. А саме паливно-мастильні матеріали, розхідні матеріали для виконання аварійно-ремонтних робіт, знезаражуючі реагенти, виконання аналізів питної води та аналізів на скид очищених стоків, електрообладнання та інше. Прикордонники викрили канал незаконного переправлення осіб призовного віку, який діяв у межах Ужгородського району. Трьох переправників, які за винагороду на загальну суму 35 тисяч євро, погодилися перевести через українсько-словацький кордон киянина, донеччанина та двох закарпатців, затримали у районі населеного пункту Кам'яниця Ужгородського району. Групу чоловіків зупинили у прикордонні. Вони залишили автомобілі, якими під'їхали у район поблизу держрубежу, та прямували в бік Словаччини. На вимогу прикордонників зупинитися вони не реагували, однак правоохоронцям вдалося їх зупинити. Неподалік місця затримання знаходилися три легковики. Встановлено, що одним із них перевозили клієнтів, іншим – їхні речі, а третім рухався пособник, який відстежував обстановку. Також встановлено, що організатор схеми сконтактувався з чоловіками через соцмережі та запропонував їм послугу з переправлення. Організатора та його пособник затримали. Чоловіків, які мали намір незаконно пробратися у Словаччину, доставили у прикордонний підрозділ для складання адмінпротоколів. Наразі правоохоронці повідомили про підозру організаторові схеми. Слідчі СБУ в Закарпатській області задокументували протиправну діяльність ще двох інспекторок податкової служби, які добровільно погодилися співпрацювати з ворогом на Херсонщині. За наявними даними, з початку повномасштабного вторгнення дві мешканки Херсонщини влаштувалися на роботу до окупаційного управління Федеральної податкової служби Херсонщини, створеного загарбниками на базі Регіональної державної податкової служби України. Обіймаючи посади інспекторів, колаборантки підганяли під російське законодавство діяльність місцевих підприємств, проводили перевірки та штрафували порушників. Слідчі СБУ в Закарпатській області повідомили їм про підозру у вчиненні злочину. Вживаються вичерпні заходи з притягнення колаборанток до відповідальності. Їм загрожує до 15 років тюрми.
Вона багатодітна мама, виховує 5 діток, волонтерить та є студенткою Центру підготовки населення до національного спротиву. Вона – приклад справжньої української жінки. Поспілкувалися з пані Наталією і мої колеги. Більше про історію Мукачівки розкаже Габріела Іванчов. Це пані Наталя – Мукачівка, колишня молодша медична сестра. Нині вона – мама у декреті та виховує 5 діток. Також жінка виховує сина військовослужбовця, що зараз захищає Україну. Це не так важко, тому що старші допомагають з меншими. Вони досить самостійні, тому справляюся якось. Каже, завжди мріяла про велику родину, адже сама зростала у такій. Своїх дітей виховує свідомими громадянами, милосердними та небайдужими до чужого горя. Та в першу чергу намагається зробити з них гідних людей. У мене у батьків були теж родини великі. Тата багато, братів, сестер, мами. Тому для мене це звично, коли в колі збирається сім'я велика. Я звикла їх на своєму прикладі навчати. Не словами, а своїми вчинками. Тому я вважаю, дітки завжди беруть приклад з батьків. Принаймні, я так завжди робила. Тому і діток своїх стараюсь так навчати. Наталя зізнається, намагається на власному прикладі продемонструвати все те, чому навчає власних дітей. Тому, аби вивільнити свою внутрішню силу та почуватися впевненіше, стала студенткою Центру підготовки населення до національного спротиву. Дізналася і від друзів, і від соцмережі, а так як у нас в Україні війна, тому хочеться бути підготовленою. Тим більше, що я маю про кого піклуватись, кого оберігати, тому і вирішила взяти участь. Було хвилювання таке, да, трошки була не впевнена в собі. Але старші дітки сказали: «Мам, ти все зможеш, ми в тебе віримо». І все, якось. І мені сподобалось. Першого ж дня там настільки позитивні емоції були, настільки дружня атмосфера, що дуже сподобалось. Та в першу чергу Наталя долучилася до курсів за власним бажанням почуватися впевненіше. Зуміти себе захистити, адже турбота про інших починається з турботи про себе. Впевненість у собі. Для мене це просто бути впевненою в собі і що будь-який момент я не розгублюсь, я вже буду підготовлена. Просто додає впевненості. А вам цього бракувало? Угу. Певний період життя бракував. Головною підтримкою для жінки вкотре стали діти. Вони мотивують та не дають опустити руки, каже Наталя. У мене дочка зі мною була. Угу. Коли була тут у відпустці, вона зі мною була. Якраз коли медицина була, то вона брала зі мною участь. Але у мене багато є, за кого я несу відповідальність, і тому я вважаю це для себе просто необхідністю могти попіклуватись про свою таку от велику родину, і дитячу, і котячу, і так далі. Там у нас одна згуртована сім'я, там вчать підтримці, піклуванню, там не тільки медицина, тактика і так далі, а там в першу чергу це думати одне за одного. Там без підтримки ніяк. А ще жінка-волонтерка піклується про братів наших менших – котів та собак. Доглядає за 11 кішками, які отримали травми в тих чи інших умовах. Ніяковіє та каже, її турботи та любові вистачить на всіх. У мене декілька тільки котів на перетримці, одного, якого я лікую. Тому зараз вже не так беру, поки навчаюсь, трошки зменшила собі навантаження в цьому плані, але у нас там велика команда дівчат, я не одна. У нас... Наталя справді є уособленням української жінки – тендітної зовні та сильної всередині. Мукачівка закликає всіх долучатися до курсів підготовки населення до нацпротива, бо сила починається зсередини. В Ужгороді поліція затримала зловмисника, який стріляв на території житлового комплексу. На лінію 102 надійшло повідомлення про стрілянину у одному з районів Ужгорода. За викликом одразу виїхав наряд патрульної поліції та слідчо-оперативна група районного управління поліції. Інспектори оперативно затримали чоловіка, причетного до події. В
В ході проведення першочергових заходів було встановлено, що у дворі житлового комплексу, який розташований на вулиці Собранецькій, фігурант здійснив кілька пострілів у повітря. Внаслідок події ніхто не постраждав. За зовнішніми ознаками зловмисник перебував у стані сп'яніння. Чіткого пояснення своїм діям він дати не зміг. Слідчі вилучили з місця події травматичний пістолет, з якого стріляв фігурант, складений ніж та набої. Також на місці події виявили дві гільзи. У вівторок, 8 жовтня, близько опівночі, патрулюючи вулицею Ілони Зріні в Мукачеві, патрульні поліцейські помітили підозрілого чоловіка, який, побачивши службове авто, почав помітно нервувати та змінив напрямок руху. Під час поверхневої перевірки патрульні виявили у громадянина три згортки з білою кристалічною речовиною, зовні схожою на наркотичну. На місце події одразу викликали слідчо-оперативну групу для подальшого з'ясування обставин справи, адже в діях громадянина вбачаються ознаки кримінального правопорушення, інформує патрульна поліція Закарпатської області. Підтримують талановиту молодь, дають творчий поштовх та музичний розвиток. У Мукачеві діє безкоштовна студія звукозапису, де кожен охочий може створити власну музичну композицію на безоплатній основі. Подробиці за мить. Творчість як стиль життя, музика як частина особистості. Ці талановиті хлопці – студенти Мукачевського державного університету. Юнаки зібрали власний гараж-бенд і створюють пісні, пишуть тексти та музику. Називають себе аматорами, але працюють досить завзято. Кажуть, робота в студії дозволяє підійти до процесу більш професійно. Є в нас живі гітари, бас-гітари, все наживо пишеться, в тому є своя романтика. І так же само на професійних колонках, котрі тут є, на них якість звуку на вищому рівні, тому тут дуже комфортно писатися. Я навчався в музичній школі, я сам по собі духовик. Тобто я грав на спілці, відповідно потім поступив вже в коледж. Ну, оскільки я сам не звідси, я навчався в Луцьку, приїхав сюди навчатися, познайомився з цією прекрасною людиною, як Дмитро. Він мені розказав про студію, сказав, нам потрібен барабанчик, станеш? Ну, думаю, а чому ні? Відтоді я прийшов з ним сюди, ми з ним разом так само пишемо, зводимо, я граю на барабанах, йому накидую мелодію. Ну, в одному гуртожитку практично через кімнату. Ну, тому, відповідно, ну, до музики мене, наприклад, тянуло завжди. Тому, ну, в цілому, я тут бачу якби свій другий дім. Немає такого, що ти приходиш сюди з поганим настроєм або з якимись лишніми думками. Ти сюди приходиш працювати. Ти сідаєш на стілець, береш гітару і одразу ж приходять думки, щоб для якоїсь мелодії. Тобто панує в цій студії якась творча атмосфера, яку важко передати словами. Наразі хлопці записали вже декілька власних пісень. Такого результату б не було, якби в Мукачеві не працювала безкоштовна студія звукозапису. Створили локацію трохи більше року тому, у квітні 2023-го, коштом благодійників на базі Центру громадськості та національних культур. З самого початку створення Центру громадськості та національних культур ми були націлені на те, щоб залучити в цей заклад чим більше молоді. Ми старалися залучити молодь, тому що дуже добре розуміли, що це майбутнє. І ті громадські організації, котрі зараз функціонують, вони повинні в перспективі і розвиватися, а це можна тільки за допомогою молоді. І тому, коли створювався хаб, однією з ідей, котру ми подали для реалізації, це було створення студії звукозапису. Нас підтримали, у нас все вийшло, і можемо сказати, що у нас є чудова, прекрасна молодь. Студія досить популярна серед молоді. Тут можуть спробувати себе всі охочі до творчої справи виконавці. Записувати можна як вокал, так і інструментальні партії. Клавішні, гітару, барабани, духові інструменти тощо. Все це на абсолютно безоплатній основі. На студії можуть писатися абсолютно будь-хто, всі бажаючі. Люди, які мають певні нахили до творчої роботи, але не мають можливості себе реалізувати. От. Студія не працює на платній основі, вона абсолютно безкоштовна.
Створена вона коштом Організації Об'єднаних Націй ВКБ ООН та спільно з партнером регіон Карпат-Ніка. Приходити або на студію, або в адмінбудівлю центру громадськості, до будь-кого з адміністраторів. І коли є вільний час, ми вас ставимо в графік. Якщо у нас немає відкритого якогось проєкту, ми вас ставимо в графік, ми вас записуємо і робимо ваш проєкт, ваш вокал, або вашу пісню, або ваші інструменти. Пробуємо й ми. Хтось принесе білі айстри, скаже хтось, життя прекрасне, так, життя прекрасне, а вона сидітиме сумна. Студія сучасна з усім необхідним обладнанням, а головне, тут підтримують та розвивають молоді таланти міста. У міжнародному пункті пропуску Чобзахонь, що на українсько-угорському кордоні, служба відновлення та розвитку інфраструктури в Закарпатській області продовжує здійснювати ремонтні роботи на ділянках виїзду та в'їзду в Україну. Наразі виконуються роботи з монтажу засобів примусової зупинки транспортних засобів. За технологічними вимогами термін застигання бетону триватиме до 30 діб. На смугах вантажного та пасажирського рухів проводиться заміна асфальтобетонного покриття. З угорського боку кордону автодорожники за графіком проводять асфальтування вантажного напрямку прикордонного мосту через річку Тиса, що в межах суміжної сторони. Проїзд великогабаритного транспорту через міст в обидва напрямки здійснюється поетапно через пасажирську ділянку мосту. Зазначимо, що КПП «Чобзахонь» працює в штатному режимі в обох напрямках. Державний архів Закарпаття утворений ще у 40-х роках минулого століття. І нині він справжня скарбниця унікальних документів, зміст яких розкриває чимало сторінок з історії не тільки нашої області, а й різних країн. В Ужгороді днями відбулась презентація діяльності та цифрового розвитку Державного архіву Закарпатської області. Як все було, знають мої колеги. Це одна із найстаріших книг церковного фонду, що сьогодні зберігається у Державному архіві Закарпаття. Її вже можна побачити в оцифрованому вигляді. У архіві активно триває процес оцифрування документів. Робота, каже керівник закладу, напрочуд відповідальна. І щоб, наприклад, книгу 1715 рік, її не бажано більше, як кажуть, багато раз торкатися. Зато ми робимо, щоб ми це оцифрували. У нас є документи, які зберігаються у обласній адміністрації, це є метричні книги. Ми почали із генеалогії. Це саме найбільше тих, де люди звертаються до нас. Процес цифрування розпочали ще 4 роки тому з допомогою американських партнерів. Наразі у роботі мають 4 сканери. У планах закупити ще 2. До роботи долучилися і представники Закарпатської ОВА. Якщо ми зможемо оцифрувати весь архів, ми збережемо на нашому серверному обладнанні, яке ми хочемо розмістити там в ситуаційному центрі Закарпатської ОВА, чи тут в архіві, рішення ще не прийнято. Зараз працюємо над цим, щоб закупити це серверне обладнання. Воно дуже важливе. Ми зараз зможемо це розміщати на наших серверах, але ми би хотіли, щоб це були архівні сервери. Тобто повністю інформація зберігалася архівна на цих серверах, не мала іншого доступу. Вже понад 200 тисяч документів є у цифрованому вигляді. У першу чергу це документи, на які є найбільший попит серед населення. В архіві області знаходиться більше 1,5 мільйона унікальних документів. За допомогою обласної державної адміністрації нам треба зробити сервери, зробимо, і ця інформація буде накопичуватися. Любого дослідника, у нас будуть тут комп'ютери в читальному залі, де може прийти любий користувач отримати ту чи іншу інформацію, яка його цікавить. У вкладках. Ми зараз у Бергові засканували вже повністю Мукачівський до 44-го року. Бо у нас архів є унікальний тим, що документи зберігаються на 6 мовах. Зібрані тут документи висвітлюють історію Закарпаття часів Австро-Угорщини, Чехословаччини, воз'єднання Закарпатської України з УРСР. Ці книги розкривають чимало сторінок з історії і інших країн. Керівники закладу сподіваються, що унікальну спадщину спільними зусиллями зроблять більш доступною для людей. А також документи матимуть електронний дублікат, що немало важливо, тим паче під час війни.
З 4 по 6 жовтня в Києві відбувся вже традиційний третій всеукраїнський турнір з боротьби греко-римської, присвячений захисникам України. Місцеву команду представляли 4 борці і практично всі привезли вдячі в нагороди з престижного турніру. Впевнено переміг усіх суперників, набравши 23 бали та віддавши всього 3. Перемогу на турнірі та чемпіонський пояс здобув Туцканюк Ігор. У дорослій категорії у 16 бронзову медаль виборов Думнич Олександр. У молодшій віковій категорії у 11, допустивши помилку в першій зустрічі, але перемігши достроково у втішних сутичках своїх суперників, бронзову нагороду одержав Павлик Кирил. Тячівська громада організувала оздоровлення дітей за кордоном. В першу чергу оздоровчими послугами були забезпечені такі категорії дітей. Діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, діти з багатодітних сімей, діти із слабозабезпечених сімей. Діти, батьки яких є учасниками ООС, діти осіб, визнаних учасниками бойових дій. В поточному році в рамках літнього оздоровлення та виконання заходів взаємної співпраці з містами-побратимами організували поїздки учнівської молоді Тячівської територіальної громади з туристичною метою до міст Чехії та Угорщини. У Мукачеві відбулися дитячі змагання серед школярів 5-6 класів. За результатами суперництва найкращі спортсмени отримали, окрім пам'ятних нагород, можливість безкоштовно відвідувати дитячі секції з легкої атлетики та баскетболу на вибір. Не оминули захід і мої колеги. Як проходили змагання, дивіться в сюжеті Тетяни Бессонової. На старт увага, руш. Представники шкіл громади змагалися за першість із легкоатлетичного триборства та естафетного бігу. На стадіоні ДЮСШ голосно і завзято. Учні і вчителі підтримують свої команди. Панує справжній спортивний дух. Сьогодні відкриваємо шкільні ліги, відповідні спортивні змагання з обраних видів спорту, в тому числі які вписуються в рамки всеукраїнських шкільних ліг пліч-о-пліч. А це учні ліцею номер 8. Брати участь. Да! Все, йдемо, давайте шикуйтеся. Пан Михайло, їх наставник, каже, бажаючих потрапити на ці змагання було багато. Але за результатом внутрішньошкільних змагань обрали кращих з найкращих у спорті. Ми провели під час святкування тижня фізкультури і спорту свої змагання, і тут найкраще. У нас бажаючих було багато, але по регламенту 4 хлопці, 4 дівчини. То в цьому році перший рік залучають дітей молодших 5 і 6 класи, це вже класи НУШ, так що це перші змагання такі, які... Кожну школу на змаганнях представляли 8 учасників – 4 хлопчиків та 4 дівчаток. Це легкоатлетичне триборство, кожна дитинка біжить 60 метрів, стрибає в довжину з місця і метає тенісний м'ячик. Це такі показники, на підставі яких тренери можуть бачити перспективу майбутню для дитини. А в кінці ще буде естафета 8 по 50 метрів. Це такий хороший захід, емоційний. Тут буде крик-писк, на півміста буде чути. Подібні змагання проводяться в Мукачеві вперше. Головна їх відмінність – вікова категорія дітей. До участі допустили учнів 5-6 класів. Організатори кажуть, такий вік обрали не випадково, а щоб стимулювати діток середньої вікової ланки до занять спортом. Сьогоднішній захід відбірковий. За його результатами переможці та призери отримують можливість безкоштовно відвідувати секції з легкої атлетики та баскетболу на вибір. Ми дуже задоволені, що ми приймаємо участь в цих змаганнях, тому що тут не тільки змагаються діти, а і відбираються для занять у секціях легкоатлетичних нашої дитячо-юнацької спортивної школи. Якщо вони покажуть певні хороші результати, вони мають змогу записатися і відвідувати секції безкоштовно і розвиватися спритність, стрибучість, швидкість і інші якості. Учнів ми обирали під час уроків з фізичної культури, а також в секціях, які у нас працюють після уроків, позаурочний час.
і відібралися ось такі гарні спортивні, які прагнуть перемогти. У підсумку загальнокомандних результатів перше місце в легкоатлантичному триборстві з результатом 758 очок вибороли учні ЗОШ номер 2. На другому місці з результатом 726 очок – Мукачівський ліцей номер 6. Третє місце посіли представники Мукачівського ліцею номер 8, набравши 710 очок. Щодо результатів естафети, то тут переможцями стали учні ЗОШ номер 20. З результатом в 1 хвилину і 8 секунд. На другому місці – Мукачівська ЗОШ номер 6, подолавши відстань за 1 хвилину і 9 секунд. Бронзові призери за результатом в 1 хвилину і 11 секунд – діти з Мукачівської ЗОШ номер 7. Дякую вам за увагу. В студії працювала Дарина Шафар. Бажаю вам тільки хороших новин. До зустрічі на цьому ж телеканалі. Бувайте!